сьогодні один в каної презентує у Львові свій другий за рахунком студійник. Традиційно для гурту саме у рідному місті відбудеться заключний і разом з тим найважливіший концерт всеукраїнського туру. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробу чого ще ждеш, тих мій вічний, тоже не знає, пиляно судьбу перерве. Почути нові пісні та насолодитися добре знаними хітами популярного інді-колективу маєте нагоду о 20-й годині у приміщенні Львівської опери. Приєднуйтеся!